Всім доброго дня! Хочу розповісти про ось такі чудові кремчики з серії Love Nature. Ось такий з органічним маслом кокоса для глибокого живлення шкіри рук, з грейпфрутом для свіжості шкіри рук, з авокадо, він живильний. І ось такий з маслом макадамі, дуже приємний аромат для захисту шкіри рук і нігтів за 49,90. Кому замовити, пишіть в особисті.